Ми мали 23 серпня підписувати угоду про партнерські стосунки з містом Горів Грузинської Республіки. На превеликий жаль, там іде війна. Неперехована агресія відбувається і в місті Горів, в тому числі, йдуть військові дії і гинуть люди. Ми зробимо все можливе, щоб влаштувати підписання цієї угоди в режимі онлайн через інтернет. Це дуже важливо для нас і, напевно, важливо для моральної підтримки наших партнерів. І ми запропонували грузинській стороні перевезти своїх дітей для відпочинку в місто Луцьк. Поки що ми запропонували прийняти 50 дітей. Якщо буде необхідність приймати більше, ми створимо всі умови. Поки що грузинська сторона тільки подякувала, бо ще немає технічної можливості відправити дітей із зони бойових дій.